Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на лікарняні ліжка потрапило 4 людини. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Opel Vectra», 20-річний мешканець одного із сіл Самбірського району, скоїв наїзд на пішоходів, які перебували на тротуарі. Внаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали 4 жителів Самбора – 33-річна жінка, 32-річний чоловік та двоє дітей віком 9 та 5 років. Всі вони були доставлені до лікарні. В Другобичі внаслідок пожежі загинуло 2 людини та 1 травмована. 24 січня пожежа виникла в квартирі на другому поверсі двохповерхового дерев'яного житлового будинку. До місця події виїхали вогнеборці державних пожежно-рятувальних частин міста Другобич. На момент прибуття пожежники до місця виклику увесь дах будинку був охоплений вогнем. Під час розвідки в одній з кімнат було виявлено тіла 2 загиблих людей. Загиблими виявилися батько та мати власника будинку. Також внаслідок пожежі травмовано власника квартири, чоловіка 84-го року народження, якого із ознаками отруєння продуктами горіння госпіталізовано у Другобицьку міську лікарню. Від сьогодні на українські дороги виїхали поліцейські фантоми. Фантоми працюють на базі автомобіля «Шкода Кодіак» та інтегрованої системи контролю швидкості рухомих транспортних засобів, щитування та розпізнавання номерних знаків із подальшою перевіркою в базах даних. Це складний програмно-апаратний комплекс, який дає змогу фіксувати адміністративні правопорушення в автоматичному режимі. На автомобілях несуть службу поліцейських у форменому одязі та зі службовим посвідченням. Дуже важливо, що фантоми можуть зупиняти в автомобілі порушників. Але це буде стосуватися найзухваліших і найнебезпечніших порушень ПДР. У Хмельницькому сталася масштабна пожежа у складських приміщеннях. 22 січня у Хмельницькому сталася пожежа в приватному складському приміщенні. Площа пожежі сягнула 200 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося загасити полум'я і запобігти його розповсюдженню на всю площу об'єкту. Ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. Загиблих та постраждалих внаслідок події не виявлено. Незаконно отримали з бюджету 25 мільйонів гривень відшкодування ПДВ. Слідчі Нацполіції повідомили підозру учасникам злочинного угрупування. До офіційних документів зловмисники носили фіктивні дані про працівників, які мають інвалідність і які безпосередньо беруть участь у виробничій діяльності. Відповідно до них, незаконно отримали з бюджету відшкодування податку на додану вартість. Внаслідок злочинної діяльності зловмисників упродовж 2019 та 2020 років за такою схемою вони незаконно отримали відшкодування податку на додану вартість на загальну суму понад 25 мільйонів гривень, а відтак завдали бюджету шкоди на цю ж суму.